Вітаю вас, друзі. Як завжди, о цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде у нас таких. І з вашого дозволу ми сьогодні зробимо такий маленький виняток з того, що постійно в основному ми говоримо про війну. Там у нас в гостях військові, волонтери, там міжнародка і так далі. Давайте на секундочку поговоримо про те, що в принципі життя то не припиняється. І є деякі дуже круті тенденції, які, на мій погляд, є дуже оптимістичними в українському нашому соціумі, конкретно в соціокультурному середовищі. І це якраз явище. Ну, я не знаю, чи це можна назвати словом ренесанс українського стендапу, або назвемо це так просто, що нарешті український стендап зайняв те місце, яке він має займати, ну, тобто стендап національний займає те місце, яке він має займати в будь-якій нормальній країні. Інакше це просто неможливо, бо якщо люди слухають чужі жарти, то їх нема як народу. Це треба розуміти дуже чітко. І от нарешті, мені здається, цей процес пішов. І от сьогодні у нас в гостях одна з найбільш, напевно, цікавих представниць цього, ну, окей, не ренесансу, хоча оце хай наша гостя зараз розкаже, чи це ренесанс, чи це не ренесанс, пані Веста Гунченко. Добрий день, пані Веста. Добрий день. І от, значить, вас треба стендаперка називати. Я ще раз уточню, бо чи комік... А комікеса таке слово є, да? Звісно. Комік, комікеса, поет, поетеса. Ні, я маю на увазі комік, це ж не те, що стендапер, чи ні? Я з точки зору, так би, професії. Формально, це називається стендап-комедія, і ми називаємо себе коміками і комікесами. Це окей, абсолютно. Головне, знаєте, коли бабусі пояснюєш, що спочатку ти кажеш, що ти стендаперка, вона як? Ну ти, ну комікеса, комік, вона як? І ти такий, ну гумористка. Ну в цирку працює. Гумористка. Да. І вони такі, а, понятно. Так може гумористкою є? Ну, гумористка, о, звісно. Ну, по факту, та, я артистка розмовного жанру. О, Боже, так, артистка розмовного жанру, господі. І ззаді дідя Петросян такий. Да. Ну, формально вони робили приблизно те саме. Ну, так. Можна я вас не буду порівнювати з тим лайном? Можна, дякую. Я по вашому мовчазній посмішці це зрозумів. Мене іноді порівнюють з 95-м кварталом, кажуть, гарна комікеса. Але до речі, я раніше от на 95-му кварталі ніколи не сміявся, а тут сміюся. Я думаю, ну... Це як комплімент здобула. Чи ні? Здобула. Окей, ну а тепер, власне кажучи, от я й хотів вас спитати, чи можна от те, що зараз відбувається, назвати, ну, мені здається, що це точно вибух стендапу, тому що я просто стільки, скільки він з'явився, ну, причому дуже різний там, з різними назвами, різними цими. Це, тобто, це от реально вже нарешті от воно прийшло, ми тепер завойовуємо свій гумор собі назад? Ну, так, я думаю. Просто, ну, якщо казати про ренесанс як відродження, то, ну, тут важко сказати, що саме ми відроджуємо. Але, ну, ми можемо повернутися до первинного значення ренесансу, який був в Італії, а відроджували вони грецьку культуру. Так, да? Так. Тому в такому сенсі ми точно можемо сказати, що це ренесанс, коли люди побачили такі цінності, почали тут це будувати. Це безсумнівно вибух популярності і зростання українського стендапу, тому що у нас є корифеї, але український корифей – це людина, яка 8-9 років на сцені, і це неймовірно багато. І це були люди поодинокі, які тягнули цю лямку, і починаючи з, власне, десь 21-го року, але найбільше з початку 22-го року, український стендап прям пішов вгору. А війна якось, от ви знаєте, може це якось дуже парадоксально прозвучить, але мені здається, війна напряму на це вплив. От прям, да. От якщо можна, розкажіть, як це сталося? Декілька факторів мали значення. Перше, це тотальна неможливість слухати російських стендаперів. Ну, навіть ті, хто до останнього все це робив, дивився гумористичні шоу, і ютуб-шоу дивився російські, не змогли цього дивитися. Другий момент був в тому, що навіть український комедійний контент перестав виходити. Все це перейшло в стадію єдиного марафону, жодних тобі 95-х кварталів, дизель-шоу і такого іншого також не відбувалося. Взагалі по телебаченню такого не було. Третій момент, саме коміки мали... Ми наймобільніші, найпростіше зробити комедійний продукт. Тобто ти щось подумав, записав, і, власне, ти вже можеш виходити з цією комедією. І саме через це спочатку утворився вакуум, зникла конкуренція всередині України на якийсь момент.
І був шалений запит суспільства на те, щоб їх хоч трошки розпаяли. І коміки, чесно кажучи, я вважаю, що мої колеги, дуже багато хто з більш популярних і в тих, кого були канали, вони зробили дуже багато, почавши робити щоденні марафони, якісь так, прямі ефіри. Вони дуже класно з людьми працювали з цим, і ну, заслужена зараз їхня популярність. І те, що ми в Києві, ми робили івенти, коли ще була комендантська з 17-ї. Да? Ми на другу збиралися в якомусь підвалі для того, щоб можна було. І в перший момент ми навіть не могли жартувати. Я пам'ятаю наш перший збір. Я вийшла, поговорила просто з людьми. Але тому що всі жарти довоєнні були, довоєнні, все. Вони не працювали, нічого нового. Ми прям були, знаєте, speechless, та? Ми втратили взагалі мову. Але швидко адаптувалися, з'явилися вже і воєнні жарти, і все взагалі було багато про цю реальність. І 24 лютого, як би це не звучало, для українського стендапу це був момент народження. Значить, я все-таки не помилився. От мені було дуже цікаво саму вашу думку про це почути. Значить, все-таки так воно і є. Вибачте, я не можу не задати вам це питання, але і ваше ставлення до людини на прізвище Щегель, тому що, ну, в принципі, я знаю купу людей, які його дивилися до того, як ця людина зробила, я не знаю, як це камінг-аут, чи як це називати. Ну, просто, я досі, я не можу зрозуміти, для чого це було робити. Тобто людина просто, ну, окей, навіть якщо ти вже втік, хрін з тобою, з чим треба було от так це робити? Коротше, ну, мені здається, він дуже велику шкоду наніс. Ну, в якусь плані... Він дуже сильно нашкодив, і головне, що не стільки стендаперам, тому що у нас зі стендаперів чоловіків гастролює, ну хіба що міг Антон Тимошенко десь поїхати саме на гастролі, та Ліпко воює, і він... І загалом хлопці здебільшого їздять ну, по Україні, на нуль, в Бахмут, або там десь зроблять, і роблять дуже величезну роботу. Не стільки стендаперам, скільки абсолютно всім культурним діячам, тому що... Мінкульт почав це робити не тому, що всі Андрія Щегеля, а тому, що їм почали ставити запитання, да, кого ви там взагалі випускаєте. Це ж тільки один зізнався, а ви, мабуть, навипускали, значить, і все таке. Так не випускали. І це він зробив дуже негарно. І чесно, я думаю, що це у мене психологічне, скоріше, пояснення цьому, не комедійне. Він досить давно поїхав, да, ну, декілька місяців, скажімо, і він втратив зв'язок. Все, що у нас відбувається, у нас дуже висока чутливість. Ми постійно знаходимося в цьому стані. Щось вибухнуло, щось прилетіло, ще щось. Людина виїжджає і дуже швидко ось контакт з війною втрачає. Втрачає цю чутливість. І я впевнена, що коли він це казав, він взагалі такий провокаційний комік. Та? Ну, да. Виступає голий, робить провокаційні татуювання. І, до речі, він досить смішний комік. На жаль, так. І він почав розповідати, насправді, як комік, він почав розповідати свою історію, в тому числі в трохи ну, самоіронічному контексті, трошки стібучи всіх інших, але він просто втратив фокус. Да? Оцю оптику воєнну, в якій ми живемо, він втратив. Я би так це пояснила. З іншого боку, далі він продовжив. І коли він записав вибачення, це була класика піару, це вибачення без вибачення. Да. Не знаю, навіщо він так це зробив. Можливо, тому що йому нема чого втрачати. В Україну він не повернеться, скоріше за все, його тут не приймуть. А це означає, що він має отримати українську або російськомовну, або україномовну аудиторію за кордон. А як? Це будуть ті, які не повернулися або поїхали і вважають себе правими і шукають виправдань, щоб гарно спати вночі. І я думаю, він пішов туди. До нас він не повернеться. Як би він не вибачався, ми його не пустимо назад. Це я на це дуже сподіваюся, пані Вєста. Це означає, що він має зробити так, щоб його прийняли інші україномовні глядачі, а в них, ну, в них може бути от така позиція, що насправді то не такий той розумний вибір залишатися, наприклад, гинути. Слухайте, ну мені здається, саме ну, це не вкладається не морально в голові, але якщо подумати з точки зору раціо. Ви думаєте, він це прям спеціально, раціонально прораховував, коли оце от ляпав язиком? Ні, мені перша так... заява – ні. Я а далі вже подумав. А от друга, чому він не став робити вибачення, скоріше зробив, самі ви всі дураки, і ви мене цькуєте. Тому що він таким чином отримав певну кількість людей, які так само себе почувають. Вони нікому не сказали, що втекли, але вони в такій самій ситуації. Ну дивіться, ну давайте, окей, щоб закінчити вже цю тему. Умовно кажучи, у нас зараз за кордоном 5 мільйонів людей приблизно десь так. Ну так,
приблизно така сума, якщо брати конкретно дані ЄС по біженцях. Угу. Я би цим даним довіряв, в першу чергу, все-таки. Реально з них там понятно, що ще є достатньо серйозна кількість людей, які просто легалізувалися, використовуючи цю можливість. Ясна справа, що мінімум половина з цих людей не повернеться. Це всі конфлікти це показують. Ну, я би не сказав, що там так багато з тих людей, це його цільова аудиторія, яка буде реально дивитися. Скільки, як ви думаєте, скільки людей взагалі потрібно коміку для того, щоб він, в принципі, більш-менш почувався? А я тут, мені здається, напевно, від бізнес-моделі залежить, дивлячись, чим ти займаєшся, ютубчиком, чи ти вживу заробляєш, чи як. От, це залежить. Якщо ти збираєшся збирати стадіон, звісно, треба або трапити, там, отримати спешл на Нетфліксі, то треба трошки більше людей. Якщо ти збираєшся, наприклад, виступати на Балі, де він не виступав нещодавно, він отримає там свій клуб. Уже після цієї всієї історії? Там була історія, ні, буквально до цього він... Я не впевнена, що з Балі він давав це інтерв'ю, але пам'ятаю, що це там прям було удар в удар. Бо мені до цього надсилали, Лєра Мандзюк виступала теж на Балі, туди возять коміків. У мене там подруга живе, вона постійно мене питає, коли мене привезуть. Я кажу, не знаю, мене ніхто не звав, сама на Балі я не поїду. От мене в Бахмут звали, тоді поїду, туди, мабуть, поїду. А туди вас теж не пустять? Ні, ну не в Бахмут-Бахмут, але десь поближче туди. Ну, максимум Краматорськ. Ну, я з 14-го року туди їздила і на нуль також, і нічого пускали. У мене правозахисника є посвідчення. Коміки – це правозахисник. От так треба було представляти. Це, до речі, дуже складна історія, коли ти одночасно і комікеса, і правозахисниця, а комедія дуже часто є не супертолерантною. А, ви в цьому сенсі? Комедія є трагедія. Я, скоріше за це, мені хлопець мені каже, ти що, знов пішла позорити саме себе? Я кажу, чому? Він каже, ну ти розповідаєш, ти смієшся тільки над собою. Так так і є. Ну, я вважаю, що це класно. Так, я це не супер. Можу сміятися над іншими людьми. Я правозахисниця. Кожен має хейтити? Право на... Ну, так це ж сам... Єдині люди, над якими колись сміялися, це всякі традиції, порядок і все таке інше. Але зараз не можу це жартувати, тому що вони... Не всі воюють, люди воюють, і так. І... Оце, до речі, абсолютно огидна історія. Я думаю, ви чули в Харкові. Був такий хлопець, пан Тарасенко, дуже хороший воїн, на жаль, він загинув минулої весни, і хотіли назвати іменем вулицю, а тут вилізли представники, це, розумієте, це я не скажу там ЛГБТ-спільноти, це конкретно взяті люди, які, я так розумію, мали з ним якісь конфлікти при житті, і почали кричати, що не можна, бо як же так, він когось там переслідує, ну, тобто людина загинула за Україну, а ви реально починаєте йому там згадувати і не давати іменем вулицю називати. Ну, тобто це ще взагалі питання. Але, ну, по-перше, це соціальний діалог. Да? Немає конкретного рішення, наприклад, що має зробити і або не зробити людина, щоб можна було називати її іменем вулицю. Погана чи хороша ця людина, з ким конфлікт, чи все взагалі виправдовується тим, що людина загинула за Україну? Мені здається, смерть, вона, ну, може, не все стирає, але в даному випадку. А що може бути більше чином? У нас був нещодавно депутат народний, який запропонував, який запропонував при оцінці зґвалтування зважати як пом'якшувальну обставину провокаційну поведінку жертви, а також характеристики... Мазурашу, що ли? Ні, не він, а, боже, треба шукати, щас, можна я на це, щоб я не брехала. Ради Бога, цікаво. Була внесена, така от прозвучала пропозиція, враховувати поведінку жертви і, власне, цей статус, ну, відгуки, репутацію гвалтівника. Репутацію гвалтівника? Ну, у нас же була ця історія, хороші відгуки про нього, про хлопців у цих були, так? А, це от такі, які знімали. І враховувати репутацію. І от мені було цікаво, скільки, наприклад, бабусь через дорогу я маю перевести, щоб потім безнаказано зґвалтувати когось. І тут питання, да, яку, я не знаю, чи зробив цей герой, да, щось дійсно там погане. Але питання в тому, що да, виникає соціальний діалог, він відбувається. Мені здається, що не завжди круто просто затикати людям рота, просто тому, що там, ну, там, от вони гинули за Україну, тепер ми не будемо чіпати цих людей. Людина сидить десь в Мюнхені, чи де там, і вона дозволяє собі такі, ну, тобто, камон. От тут питання, знаєте що? Там в Мюнхені собі вулиці і називають. Как би, да. Якщо це всередині суспільства відбувається, ну, окей, є, знову ж, як правозахисниця, кожен має право
на те, щоб висловитися. Якщо це не мова ненависті, якщо це не заклик когось вбивати, ми можемо робити. А русню? Прайд. Ну, в нашому випадку зараз ну, ми живемо в мові ненависті, тому що ми дійсно їх ненавидимо. Так? А яка в нас може бути мова? Як ми можемо це... Для того, щоб це робити, бачите, що ми робимо? Ми їх дегуманізуємо, ми перестали їх вважати людьми. А вони люди? Ну, от. Ну так ні, правда, вони і тоді люди. Кожен, ну навіть людина хороша, яка нікого не ображає, почуває себе комфортно, ображаючи русню. Я, наприклад, спокійно жартую про чому я вважаю, що є хороші русські, да, тому що їх вже 120 тисяч. Чого ви тебе починаєте? 180. 180. 5. Пропустила. Раніше, значить, випивала стопку за кожну соточку нову, а тут... А тут, ні-ні-ні, вже ну, ти, не робіть цього. Жарт такий є, да? І я не почуваюся погано, хоча я жартую над смертю. Не почуваюся я так, тому що конкретно росіян я вже дегуманізувала. Ну, не тільки я, ми всі. Але це питання виживання, тому що якщо ти починаєш, живучи в країні, де катують твоїх близьких, гинуть твої рідні від голоду на окупованих територіях, ти втрачаєш коханих на війні, розказувати, що всі люди не все так однозначно, ми не можемо, наша психіка цього не витримає. Абсолютно з вами погоджуюся. І тому ми всі такі чутливі. Тому Андрію Щегелю треба було трошки голову включити просто. Ти кому ти це говориш? Чи Скрипіно, що знайшов кому сказати. Пішов би к Шарію, сказав, Шарій, може, його би підтримав. Така яка різниця. Його фраза розлетілася в незалежності від того, де він сказав тут по великому рахунку. Ладно, дивіться, насправді найцікавіше, що хотілося б вас спитати, от про що жартувати і от про, ну, от про що український гумор? Про те ж саме, що і весь інший. Бо просто коли ти російський дивишся, ну дивлячись, знову ж таки, який. Коротше, про що? Розказуйте. Дуже цікаво, про що ви пишете жарти, як це взагалі народжується, про кого ви жартуєте, про що не можна жартувати з вашої точки зору і так далі. Давайте так. Ну, треба почати, я б сказала, трошечки спочатку, та, щодо того, взагалі, про що... Точніше, як розділяється гумор саме в стендапі. Та? Завжди кожен стендапер, насправді, в гуморі є математика. Коли ти пишеш комедійний сценарій, будь-який жарт, жарт в один рядок або монолог, є правила, математичні правила і прям прийоми. Жарт на три, наприклад, або каламбур, або ще щось. І кожен з нас спочатку вчиться використовувати ці інструменти. Далі, коли ти починаєш жартувати, частіше за все, перше, про що хочеться людям жартувати, це секс і всілякі життєві прояви, знову ж таки, про міскузі. Що значить про в якому сенсі про? А це може бути, ну, що завгодно, насправді. Може бути до... Ні, взагалі, там розповідь про, я не знаю, про запор, про те, як відбувається, або як дівчина не може по гостях у хлопця, і через це розвивається якийсь. У мене є навіть біт такий про те, як ми почали зустрічатися з хлопцями, я отруїлася, і там далі історія. Да? Фактично, жарт подібно. І було дуже романтично. Але закінчилося для мене це, ну, ця романтика закінчилася смішно. Дуже. От. Ну, починається спочатку такий жарт. Далі, ну, залежно, та, у коміка може бути, наприклад, досить агресивна позиція щодо когось. Так. Наприклад, дуже багато там жартувати над феміністками, або жартувати над геями, або жартувати над гомофобами, або жартувати над чоловіками загалом, або над жінками загалом і так далі. Да? Так. Це якийсь шмант такий. Наступний крок, частіше за все, комік вже переходить до історії, коли він розповідає історію. Іноді з чого починають, та, але там історії, ця історія може бути часто. Та, там, як я ходив в лікарню, мені видаляли камні з нирок. Може бути історія, у мене була там історія з хлопцем, і як це закінчилося, і так далі. І це цим цікаво спостерігати. І всередину історії потім можуть вплітатися маленькі біти на якісь теми. І наступний крок, крок розвитку коміка – це думка. Думка – це те, що взагалі робить коміка таким, що він відрізняється від інших. Тобто ідея якась наскрізна. Якась ідея, яка цікава, тобі спадає на думку. І ти вже з неї щось розвиваєш. Зі знаменитих коміків, та Карлінг, цей знаменитий його монолог «The Earth is Okay». Да, да, «Земля да, да. в порядку». Це видно порядку. Це думка. Да.
Це думка. Ну, да. Думка така. Ми завжди хвилюємося, що ми знищимо землю. Ні, ми знищимо себе. Землі пофігу, да, на це. І на цьому він вже будує величезну. І це дуже круто. Коли комік вже переходить от до того, щоб сформулювати якусь думку. І, власне, тут питання, да, про що, на чим ми жартуємо. Завжди є готові місця для жартів, це жарти на базі стереотипів, але тоді твій жарт пожартує ще декілька людей, наприклад, тому що це асоціація першого порядку. Є безпечні жарти, жарти про русню, всі все одно будуть сміятися, навіть якщо не дуже смішний жарт, але сама тема... Дуже політес відповідний, прям прожати над руснею. Да, і ну, це може врятувати. Ви помічали останнім часом, є класика, коли виходить будь-який спікер, він щось каже, але зал ніяк на нього не реагує. Він стоїть такий: «Слава Україні! Всім героям слава!» І він такий: «Окей», типу, оп, піймав аудиторію назад. Є така, якась така класика. Дуже багато жартують про себе, як я переживаю той чи інший досвід. Наприклад, дуже багато зараз жартів про перехід на українську. Безліч. Жартують коміки, які переходять на українську щойно, з якими труднощами вони стикаються, які слова вони забувають. Жартують коміки, які україномовні від початку, і вони жартують про те, що там зараз всі переходять, і знаєте, що до того, як ви переходили, у мене була правильна українська, зараз ви всі мене виправляєте. Що відбувається? Там, ну, і жартують їх багато, це, тому що це тема. Так? Багато всі жартували про повітряні тривоги, чи ходите, чи ви не ходите в укриття. Актуальна тема, все клас. Класика на початку війни, наприклад, була про відсутність сексу на початку війни. Це і ковідні були жарти, коли не можна. А тут інша історія. Дівчата поїхали, хлопці залишилися, не зрозуміло що. І на цій базі все це відбувається. Але зараз коміків багато, вони багато виступають. І ну, з'являється все більше і більше вже і думок, і якихось цікавих, великих цих... А хто ходить, прям, на, до речі, на стендап? От хто основна зараз аудиторія стендапу? Ну, просто навіть по вашому досвіду. У мене таке враження, що буквально всі. Тобто всіх вік, абсолютно будь-який вік, да, без різниці? Я бачила людей від 15-14 років до там, 65, ну, там, до віку та від старших, від моєї мами людей, які прекрасно сміються, ми з ними знаходимо спільну мову. У мене, до речі, моя аудиторія, як я відчуваю, здебільшого це, ну, по-перше, жінки, тому що все-таки от у мене багато досвіду жіночого. І що, ну, коли цікаво, я... жінку послухати? Цікаво, але ну, чоловіки дуже часто мене таки слухають, такі, типу, нічого, о, красива нічого баба, не зрозуміло, що, да, що ти розумієш, так цікаво, що вона там таке каже. Хто, часто мене ображаються на мене чоловіки. Ні, багато кому подобається, але от я часто відчуваю, що в мене є ряд жартів, коли я заходжу, а в аудиторії жінки мого віку там, або трошки за 40, тобто мого віку і старше, да, і от у нас з ними взаємопонімання. Все розуміє. Да. Ну, я, наприклад, не жартую про дітей, бо в мене немає дітей, але коли я починаю жартувати про секс, наприклад, про свій досвід. А часто, якщо це, ну, сидять студенти, їм по 18 років. Вони ще не розуміють, про ну, що? Вони просто, в них інші проблеми в сексі. У них проблема в сексі нема де. Да? У мене проблема в сексі там... З ким? Да, або набридло так, для хочу чого? По-іншому. І так далі. Ну, тобто ми вже інші екзистенційні питання ставимо. Тому, але ходять буквально всі. Я в декількох клубах часто виступаю, і залежить від клуба аудиторія, від місця, де клуб знаходиться. Ну, я маю на увазі, наприклад, клуб в центрі, туди будуть їхати з різних місць. Якщо ти їдеш на політех, то там всі місцеві. Прям ніхто далеко не ходив. І тоді, наприклад, не така змішана аудиторія. То там, ну, приходить, і ти бачиш, що більшість з них – це студенти, які тут поруч живуть, наприклад. А в цілому... Ну, люди я бачу, що люди приводять просто, наприклад, батьків, ну, і кажуть, круто, вам круто сподобається. Це батьки круто приводять дітей, кажуть, вам сподобається, у кого там вже там підлітки чи 18-19 років. Людям я бачу, що людям дуже подобається ця історія, тому що це розвага. Розвага навіть не завжди інтелектуальна, але принаймні, ну, принаймні ти не в носу колупав і не просто там гуляв, а щось цікаве послухав, дійсно посміявся. Це ж театр в певному сенсі.
Це і є, да. Це монологи, просто специфічний театр жанр. Театр одного актора. Сути, да, специфічний жанр театру, одного актора і одного драматурга. Такий, ну, так, який круто. Я автор. І людям це подобається, тому що це супердоступний вид досугу, який ще і доступний не в смислі дешевий, до речі, це зараз не так вже і дешево, да? А доступний в тому сенсі, що, наприклад, якщо тобі захочеться, ти можеш щодня взагалі ходити на стендап, і поки ти там всіх переслухаєш, ну, да. То ну, в кіно швидше закінчаться фільми, які тобі подобаються. Плюс зі стендаперами ну, така штука, я бачу багато людей, я навіть вони знають жарти, але вони чекають цих жартів. Ну, я з задоволенням переглядаю стендапи знову людей. Я прям чекаю, зараз буде цей жарт. Тобто гарно прям заходить. Аудиторія буде, я думаю, що буде більше і більше людей. От я хотів би ще, якщо можна, таке більш загальніше питання на такий рівень великий вийти. От дивіться, ви згадували про цей квартал 95, прости господи. Я з дитинства ну, якби ненавиджу КВН. Ну, я його трошки дивився, потім став ненавидіти. Коли ще в студентські роки спробував пограти, зрозумів, що це взагалі не моє. Ну, то мені цей формат не подобається. І мені здається, що саме цей блюдечний кавенський формат багато в чому дуже сильно заважав розвитку стендапу нормального в Україні. Ну, бо я, чесно кажучи, мені здається, у нас був якийсь величезний зазор. У нас був реально Данілка, а потім таке враження, що стендап просто зник. Його просто не було. Була постійно от ця, ну, ви ж розумієте, про що я кажу. І потім тільки-тільки десь от року 14-го дійсно він почав розвиватися. Чи можна сказати, що ми нарешті поховали труп КВН в Україні? Чи ще ні? КВН як сам формат, це ж ну, таки запатентований. Формат. Сам оцей, от, але от, ну, у нас є Ліга сміху, по-перше. Ну це ж не зовсім КВН все-таки. Але по формату це змагання між командами коміків. Ні, ну, да, просто воно теж більш сучасне. Та? І ми, слава Богу, просто не дивимося КВН, але я підозрюю, що він там теж трошки трансформується. І я думаю, що в них і абсурдний гумор якийсь з'явився, і ще щось. Просто нам ні пофіг глядати. Може, не буду перевіряти з вашого дозволу. Я вважаю, що формат змагань гумористичних – це класно. Я думаю, що їх навпаки буде з'являтися більше. Наступний крок – це, власне, змагання коміків, коли да, там, вже зараз ми знаємо, бувають мані-майки, да, так звані, коли жартує 10 коміків, а гроші отримує в кінці тільки один. В Америці дуже часто існують якісь щорічні шоу, да, коли там, протягом 4 тижнів від 1-8 до фіналу там, коміки залишаються, жартують, і в них все більше хвилин, і люди за цим стежать, і отримати статус найкращого коміка Сіетла, наприклад, на цей рік. Да? Це круто, це буст дуже великий, дуже класне зростання аудиторії у коміка і так далі. Я думаю, що це наступний крок. Безсумнівно. Ми бачимо, що Дізель-шоу повернулося. Це 95-й квартал. Вечірній квартал повернувся. Ну, просто Дізель, це просто, ну, я не знаю, от, я вибачте, така бикотека ужасна, страшна. Це, вибачте, Дізель-шоу, сорі, ну, при всій, ну, це реально іноді навіть гірше, ніж квартал 95. Це найриготніша історія, яку от реально, ну це жах. Це просто таке враження, що ти підійшов, тобі сказали, о, бидло, на тебе, пожирі, на, і ще й морди тебе туди потикали. Ну, вибачте, ну це ужасно просто. Це цікава тема для дискусії, да? У Дізель-шоу, як у кварталу, величезна аудиторія. Дуже важко з позиції стендапера, дуже важко дивитись на те, що вони роблять, бо те, що вони роблять, завжди довге в підготовці, так? І коли я бачу анонс їхнього шоу, і вони виносять літери «Путін» та «Гот», але, значить, переставлені літери, «Хутін», «Пуйло», ну щось таке вони там виносять. Хай свіже шутка. А я розумію, да, що ми віджартували це все давно, або вони жартують про бавовну, і це, от, це їхній недолік, їм дуже важко швидко реагувати. Хоча, може, вони зараз знову на конвеєр це поставлять, і це піде. Але весь гумор завжди будується на стереотипах певних відомих речах. Та ми знаємо, що в жарті є структура. Це сетап, тобто засновок, який ти даєш ситуацію, і панчлайн, тобто сам жарт. Момент жарту. Та? І тут може бути що завгодно, неочікувана кінцівка, там ще щось і так далі. І дуже часто, частіше за все, частиною сетапу є певне переконання, ну, всім загальновідоме знання. Так? Коли ми кажемо, як зайняти блондинку на 2 години, так? Напиши на одному боці листика, переверни мене, і на другому теж. А якби я це сказав, сказали б, що це сексизм, лукізм це, і ейджизм. Я так і вважаю.
Ну, це не я пожартував. Але чому? Ну, чому мені це не подобається? Ну, це не, і не я пожартувала. Я просто приклад наводжу. Mm-hmm. Чому? Тому що в цьому жарті ви не повідомляєте окремо. Ви ж всі знаєте, що всі блондинки дуже тупі. Ні. Цей стереотип існує і так, і це дозволяє просто сказати, заходить чукча, заходить блондинка, заходить єврей, заходить жінка, жінка і чоловік хто. Все це будується на певній кількості стереотипних знань. Да? Зараз плюс ще додаються оці меми, тобто те, що зараз актуально, ти маєш просто знати. Якщо тобі, якщо ти не знаєш, що таке арестовий жарт про 2-3 тижні, тобі не смішний. Але якщо знаєш, всі такі, о, клас, нам було смішно. І ну, це нормально, що існує дізель-шоу, яке жарти свої, вони не напрягаються. Вони не намагаються придумати складну думку. Вони беруть стереотип і панчлайн на нього, і панчлайн, і панчлайн. Так це ж хіба гумор. Ну, тобто, це я не знаю, як це навіть назвати. Ну, от ви дуже добре це описали. От як це взяти радянський анекдот і завжди приписати стереотип. Кличко завжди тупой, Ляшко гей, Тимошенко з косой. Ну, це жахливо. Але людям це подобається. Слухайте, ну людям любе це подобається, тому що вони вже це знають, їм не треба думати. Нам перестає це подобатися в той момент, коли в нас зміщується оптика певним чином. Наприклад, феміністична, як у мене, да? Якщо що мені в 15 років я розповідала анекдоти про блондинок, умовно кажучи, не задумуючись про те, ну, ми просто знали, що блондинка – це умовно тупа жінка. Да? А потім ти починаєш дивитися на людей не узагальнено, а конкретно. І взагалі-то я і сама блондинка, і взагалі чому? І, ну, чому тупа? Так само, ну, ми всі розповідали анекдоти про євреїв в певний час. А зараз це відчувається як… Да? Ну, в пристойному, пристойність, навіть якщо анекдот дійсно смішний за конструкцією, да? Тобто вся структура жарту в ньому класна, але тема, те, що ви починали, про що не можна жартувати. Да? От, кстати, чудове питання. І тут питання, можна чи не можна. Да? От у нас був Щегель. Він пожартував над тим, що він вважав, що можна. А він не пожартував, він просто сказав, ха-ха-ха, я обіжав, а ви всі ублюдки сидіть. Ха-ха-ха. Ну, типу, це не жарт уже був, це ж навіть не смішно. Що тут смішного сказати? Я взяв вас їх на є, і я вас їх на є крутів, а ви тут там всі сидіть, а я тут. Ха-ха. Ну, я не знаю, чи це ну, смішно. Ну, я маю на увазі, що для нього це була прийнятна історія. У нас, я бачу, серед коміків в цілому є питання, бо іноді хлопці, наприклад, жартують, навіть якийсь окремий просто випадок, та, там, про конкретну там, дівчину, з якою була ось така історія. Uh-huh. А дівчата молодші, наприклад, ну, там, 20 років комікесам, вони кажуть, це сексизм, ти узагальнюєш, що таке. Я в свою чергу в 36 років вже відчуваю, що, ну, так це ж гумор. Що взагалі, ну, тобто взагалі немає дурних жінок чи дурних чоловіків? Є. Ну, якщо це конкретний випадок, якщо ти не кажеш всі баби дури, наприклад, ні, ну це, то в цілому, ну, окей, так? І мені нормально, коли я дивлюся одного коміка, це білий цисгендерний чоловік, 48 років, мільйонер. Він жартує про, наприклад, трансгендерних людей або агендерних людей і взагалі всю цю історію, чого ви тут там, вам чого не вистачає. І одночасно цим я дивлюся на агендерну комікесу Мей. Що таке, пробачте, агендерна? Ну, вона біологічна жінка. Ага. І я не впевнена, чи вона вимагає якихось спеціальних для себе цих... термінів чи... Містоім'єння. Оп, російськомовна щелепа тут. Займенників, господи. Боже, да, займенників не знаю, але ну, їй не подобається. Вона каже, я завжди зростала, мені було... да? Мені комфортно от бути. Вона при цьому бісексуальна, чоловік і жінки в неї цікавлять. Що таке агендерність? Вибачте, я тупий, ну, вона не знаю. Називає себе ані чоловіком, ані жінкою. Тобто вона не каже, я чоловік, який народився в жіночому тілі, тому я буду чоловіком. Їй хочеться бути десь там. Ну, наприклад, вона там так себе ідентифікує, нікого не чіпає. І вона, в свою чергу, розповідає свою історію. І теж досить, ну, в неї такі трошки трагічні взагалі. Вона в цілому така трагічна комікеса, але. І в неї інша історія, да? І вона, в свою чергу, трошки сміється над 48-річними мільйонерами білими, які, боже мой, от вам трансгендери тепер мішають. Так-то у вас, ну, таке у вас важке життя, що тепер вам трансгендери мішають, наприклад. Да? І в них є свої погляди, і ти з кимось погоджуєшся, з кимось не погоджуєшся. Це ж така цікава історія, коли ми кажемо, що це не смішно, маючи на увазі, що мені не подобається ця тема. Я не хочу, щоб про мене так жартували.
І смішно чи не смішно, це особиста оцінка. Мені не смішно, я не хочу над цим сміятися. Так? Безумовно. Просто мій хлопець дуже просто класно про це сказав. Він каже: а я подивився стендап Щегеля після. Ну, до цього не знав такий Щегель. Я теж би подивився, чесно сказав. І він такий: а ви знаєте, коли ти дивишся стендап якогось чувака і знаєш, що він мудак, то стендап не смішний, навіть коли смішний. Факт. Тобто головою ти розумієш, що це смішно, але сміятися ти вже не хочеш. Тобто, наприклад, тобі персоналія коміка не подобається, або це тема дуже тригерна і болюча для тебе, і ти вважаєш, що це не смішно. Але чи можна вийти і просто всім заборонити? От не називайте цим ім'ям, або ні, називайте, тому що це ні, давайте у нас буде діалог. І я вважаю, що в комедії, якщо людину ну зовсім не занесло взагалі, да? Нормально. Що хтось в якісь стереотипи входить, когось заносить взагалі, давайте все відмінимо нахрін і там стать, і те, і те. Навіть іноді люди образливо щось кажуть. Є на це якась реакція суспільства. Це діалог. Мені здається, що ну, вихолощувати гумор і взагалі про все забороняти жартувати не треба. Ну, давайте у кожного буде своя аудиторія, тим більше, що коміків на дизель-шоу одно, а коміків у нас в Україні вже людей, я не знаю, ну з тисячу набереться. Ну, слава Богу. Якихось більш-менш відомих, яких що на слуху, то сотня точно є. Прекрасно. Якщо ми всі будемо жартувати про одне, те саме про інше не можна. Буде кисло. Просто розумієте, чому я вас про це спитав? Бо мені здається, що ну от коли я кажу про Ковенщину, це знову ж таки історія про те, що от у нас були якісь такі теми табуйовані, про які не можна було жартувати зовсім ще донедавна. І ну я й не впевнений, що нас багато, так скажемо, людей, які не сильно втаємничені в якісь там суперпроцеси, вони будуть вважати, да ну про таке не можна говорити. Чого ви там жартуєте про таке? Там про якісь релігійні теми, наприклад, про там. Ну ви розумієте, тобто все одно якісь речі. Мені здається, що до речі, це сила тої ж американської. Британці, особливо британської, там гумору, в тому плані, що там, в принципі, жартують про все. Там немає якоїсь забороненої теми. А у нас вони досі є, як вам здається, з точки зору, що ні, ну, ну як про Бога жартувати, там, чи там про церкву не можна. Ну не про церкву, ну ви розумієте, ну, от, все одно є цікаво, ця штука. Це досі не можна. Навпаки, в Америці зараз є такий феномен, називається woke comedy. Так. Woke – це як пробуджена, свідома. Да? Так. Відома комедія. Це прямо жанр комедії. Є клуби, в яких спеціально написано, що тут це safe space, да? Це woke comedy, і там не буде жартів от про ці сучасно заборонені теми. Там, скоріше за все, не буде там жорсткої стереотипізації чоловіків і жінок. Там точно не буде, там я так розумію, що якщо там вийде представник, наприклад, там гей-спільноти, да, ну, там, чоловіків-гомосексуалів, і він сам чоловік-гомосексуал, і він почне про них жартувати, мабуть, йому можна. Але там точно не буде білого цизгендерного чоловіка, який жартує про лесбійок. Ну, типу, нізя. Або ну, ще якісь чутливі теми. І це прям окремий це напрямок. Це якийсь фашизм, чесне слово, я вам скажу. Ну, є такий термін диктатура лібералізму, да? І це дуже погано. Вона і породила от цих всіх пунктів там в Трампів і так далі. Це, на жаль, розумієте. Оце те, про що я їм казав ще 20 років тому. Що, ребята, чим більше ви будете тиснути, тим більше буде зростати от це мрачило. І ви його отримали. Я в цілому думаю, що будь-що заради себе самого завжди погано. Це факт. Толерантність заради толерантності завжди призводить до того, що ми толерантні до всього. Окрім людей, які щось, на нашу думку, сказали нетолерантне. І цю людину просто знищують. Кенселінг оцей. Це те, що зараз у нас відбувається, до речі, в Україні дуже часто. Багатьох моментах. Хай відбувається. Це нормально. Це маятник. Та? У маятника взагалі є завжди пікові позиції, критичні. І є більш-менш стабільна, в якій все нормально. Якщо протягом багатьох років, історіч, дійсно цей маятник був сюди зміщений. І всі вважали, що жінки гірші за чоловіків ще в моєму дитинстві. Не так давно це було, да? Гірші? Ну, звісно, у всьому гірші. Слабка стать? Слабка стать, що наша справа виходити заміж. Це навіть в моєму дитинстві було, про дитинство моїх мам, там, що математика – це не для дівчат і так далі. Хоча насправді дайте просто людям робити, що вони хочуть. Да? Або, наприклад, супержорстка гендерна диверсифікація, коли дійсно не можна було тобі лазити по деревах, тобі 6 років, ти ж дівчинка. Що? Куди? Було? Було. Чим далі ти відтягуєш маятник тут? Це не маятник називається українською. Коротше, тим вище він підніметься сюди. Це ні, ти в маятник, це нормально. Та маятник, що таке? Тобто це нормально, що зараз кудись когось заносить. Ну так, да, теж поправі, звісно. Ризиково
там застрягнути і потрапити дійсно в систему, в якій диктатура лібералізму відбувається, по одній простій причині, в кожній крайнощі, да? Рано чи пізно, от вони кажуть, давайте кенсельнем Джоан Роулінг за те, що вона ТЕРФ, трансексклюзивна феміністка. Феміністка, яка вважає, що не треба захищати феміністкам права трансжінок. Хай трансжінки самі себе захищають. Чи ними, я би повісив тих, хто реально зараз чіпає Джоан Роулінг? Ну, у мене такого немає, але спочатку ми кажемо про неї. І там серед них, а потім хтось із цих людей, наприклад, скаже, ну, щось інше, когось образить, що йому зараз здається нормальним, але комусь іншому це здасться ексклюзивною там поведінкою, да, і його канцельнуть. Звісно. Ну, рано чи пізно будь-яка тоталітарна система, в якій є щось заради чогось, вона прийде за тобою. 100%. Якщо в нас є рівність заради рівності в соціалізмі, вона прийде за тобою і прийде це до стагнації, тому що всі пікові моменти, да. З обох, діалог припиняється конкуренція. Тому, чесно, я правда, ну, я в цьому сенсі, мабуть, ліберальна феміністка, оцієї ще третьої хвилі, часів Мадонни, там, Брітні Спірс, такого іншого. А це третя чи друга? Які були в кінці 60-х? Коротко? Ні, в кінці 60-х це друга хвиля. Це друга. А я думаю, що десь в районі нульових, тому що, ну, наприклад, інтерсекціональний фемінізм, при тому, що я, звісно, як правозахисниця захищаю права ЛГБТ, але як феміністка, ну, камон, в мене там своя історія. Але це теж діалог. Всі напрямки фемінізму, наприклад, між собою сперечаються. І я дуже хочу, щоб коміки – це філософи сучасності. Що робить комік, якщо в нього цікавий стендап? Він ставить цікаві запитання. Навіть якщо ви з ним не погоджуєтеся, ви думаєте, цікава думка. Про філософів сучасності це ви високопланку, звісно, підняли. Давай, ну, у мене філософська освіта. Я знаю, яке головне завдання філософа. Головне завдання філософа – ставити правильні запитання. Чому філософія є матір'ю всіх наук? Бо раніше все, що називалось, ну, все, що люди щось вивчали, це була філософія, любов до знання. Поступова філософія десь в районі 17 століття почала розпадатися. Математика відокремилася там, да? В 20-му вже, наприклад, соціологія, в 19-му історія окремо. Але це все була філософія. Зараз всі кажуть, зараз філософія не потрібна. Неправда. Неправда. В цьому світі є філософські есе і завдання філософів. Наприклад, зараз філософи пишуть есе про штучний інтелект, да. Наприклад, про етику такого питання. У філософів завжди є робота. Головна робота філософа – поставити правильне запитання для того, щоб інші люди його шукали. І я дуже сильно бачу гарного коміка, як людину, яка ставить правильні запитання. Наприклад, Карлінг, який ставить правильне запитання, а чи треба… Він каже, що люди з інвалідністю хочуть, щоб їх treat like others, та? Ставилися до них, як до всіх. Він каже, так я жартую над усіма, в тому числі і так. Та? Це питання, чи правий він, чи ні, але це питання до обговорення і до вирішення. І, ну, я вважаю, що у гарного коміка така місія. Не просто під пиво когось змусити поражати. Алілуя, точніше, амінь. Навіть не знаю, ви дуже добре підсумували нашу бесіду. Щиро дякую вам за бесіду. Ходіть на український стендап, друзі. Дуже вам раджу, тому що це так і народжується нова українська якась культурна от така от двіжуха, з якої потім, в принципі, заради чого взагалі весь цей двіж, друзі, ви маєте це розуміти дуже добре. Бо поки ми не почнемо в усіх сферах мати свою систему, не замкну, але свою українську систему, нічого не буде. От нічого. І це найважливіше. Дякую вам дуже, пані Веста Гунченко, українська стендаперка, філософ. Оце, до речі, я не знав. Я забула. Що треба було сказати. Побачимось, почуємось.